показує, що це штучний нас. Що це не наплив, не якась така створення, а це насип, який був сформований штучно. Більше того, він мав у цій частині, у кріплену частину, і площадку, ще одну таку площадку, ця площадка, ось я на ній стою, бачите, тут різко перепадає, збор. І знову ж таки площадка. І знову, бачите, вона аж потріскалась. Це така глина, яка має дуже-дуже високу щільність. Вона, безумовно, є там, але тільки розкопувати. Тобто непроста тут ситуація з цим. Тому ми до кінця все не розкриваємо, але принаймні ці об'єкти пробуємо контурити, щоб ми бачили, з чим ми маємо справу. Якраз в цій частині розкопу у нас пішли досить унікальні знахідки. А саме, от якраз тут, це зона, де вже знайдено 9 княжих печаток. Час палив,